Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова. І сьогодні ми проаналізуємо ще один вірш Григорія Сковороди «De libertate». Друзі, пропоную перевірити знання разом. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Як називається поетична збірка Григорія Сковороди? А. Сад божественних пісень. Б. Нерівна рівність. В. Байки харківські. Правильна відповідь А. Сад божественних пісень. Байки харківські – це збірка байок, у якій втілено кілька філософських ідей Григорія Сковороди, зокрема, нерівної рівності та сродної праці. Важливо зазначити, що вірш «Де лібертате» не увійшов у збірку Григорія Сковороди «Сад божественних пісень». Цей приклад патріотичної лірики – існує окремішньо від інших творів. Щоб краще зрозуміти цей текст, нам варто зробити екскурс у контекст того періоду. Отже, 1721 року, за рік до народження Григорія Сковороди, російський цар Московського царства Петро І оголосив себе імператором, і постала нова держава – Російська імперія, що проіснувала до 1917 року, а опісля трансформувалася у Союз Радянських Соціалістичних Республік – СРСР. У 1768-69 роках на правобережній Україні відбувається козацько-селянське повстання «Коліївщина», яке очолили Максим Залізняк та Іван Гонта. 1775 року цариця Катерина II ліквідовує Запорозьку Січ та всіляко намагається стерти знання і пам'ять про козаків. 1783 року указ Катерини II остаточно закріплює кріпацтво на українських територіях. Ці кілька дат з історії українських земель XVIII століття досить промовисті, щоб зробити висновок. Влада обмежувала права і свободи громадян. Тому Григорій Сковорода і написав вірш «Де лібертате», що у перекладі з латини означає «про свободу». У першому рядку автор запитує, цитую, «Що є свобода? Добро в ній? Яке є?» Кінець цитати. Григорій Сковорода поставив два гострі запитання – про суть свободи та її переваги. Адже після указу імператриці Катерини II селяни ставали кріпаками, тобто довічними рабами поміщиків. Якщо ти не можеш розпоряджатися своєю долею, тим, де тобі жити, де і скільки працювати, коли ти позбавлений прав і маєш лише зобов'язання відпрацювати норму, то чим тоді для тебе є свобода? Автор ставить на шальки терезів свободу та золото і запитує, що має більшу цінність? Звісно ж, свобода. Проти неї золото – це лише болото, це лише брудна грудка землі, яка не становить жодної цінності. Найбільше, чого боїться ліричний герой – утратити свободу. Або, як її називає Сковорода, вольність. От що є найбільшою цінністю для людини. Водночас автор згадує гетьмана Богдана Хмельницького і національно-визвольні змагання під його проводом. Адже саме війна 1648-1658 років була боротьбою за спільну, колективну, національну свободу. Хмельницький і його військо розуміли ціну свободи і готові були її платити. Сковорода не готовий уявляти сценарій, щоб без свободи не міг я лишитись. Щоб зрозуміти Григорія Сковороду ще краще, пропоную пригадати його улюблену притчу про пустельника і птаха. Цитую. Пустельник жив у глибокій самотині. Щодня, як сходило сонце, він рушав у великий сад. А в саду жив прекрасний і напрочуд сумирний птах, Пустельник з інтересом споглядав дивовижні риси цього птаха, веселився, ловив його і так непомітно проводив час. Птах навмисно сідав близько, куражив його ловитву і, здавалось, 1000 разів був у нього в руках, та він ніколи не міг його піймати. «Не тужи, друже мій, про те», – казав птах, – «що не можеш мене піймати. Ти будеш вік мене ловити, щоб ніколи не піймати, а лише тішитись». Аж ось якось приходить до нього приятель. Привітались, завели дружню розмову. «Скажи мені», – спитав гість, – «чим ти в цій глухій пустелі втішаєшся? Я б тут помер з нудьги». «А я, – сказав пустельник, – маю 2 забавки – птаха й очаток. Птаха я завжди ловлю, хоч ніколи не зможу його піймати. А ще я маю 1001 ловко заплутаний шовковий вузол. Я шукаю в них початок і ніколи не можу розплутати». Кінець цитати. Притча розповідає про птаха як символ істини, яку людина намагається піймати та зрозуміти. А також про вузли, довгі й заплутані лабіринти, які людині доводиться долати, щоб зрозуміти життя. Григорій Сковорода прожив останні роки, відійшов у вічність та похований у селі Сковородинівка, що на Харківщині. Тут на його могилі є афористичний напис «Світ ловив мене, та не спіймав». Короткий влучний вислів виражає глибоку думку про особисту свободу, яку Сковорода цінував найбільше, та яка лежить в основі його філософії. Як пустельник не міг спіймати птаха, так і світ не міг зловити мандрівного філософа. А людина вільна у тому, щоб користуватися благами, які пропонує їй Всесвіт, наділивши її здібностями, у тому, щоб знайти своє покликання, сродну працю, щоб проживати своє життя праведно й чесно і мати совість, як чистий кришталь. Боротьба за свободу Сковороди триває й через 300 років. 7 травня 2022 року внаслідок ракетного удару маєток 17 століття музей у Сковородинівці було знищено. Ця подія нагадує нам істини, про які писав Сковорода. Свою свободу потрібно цінувати і берегти. Отже, сьогодні ми завершили аналізувати твори мандрівного філософа Григорія Сковороди. Дякую за урок і до нових зустрічей!